Радио НВ. Новый ранок на радио НВ. До цього ми драматургічно так знаєте обговорювали те, як конвертується ваше знання у ваші прибутки. А тепер приблизно та сама тема, той самий виклик, але вже тепер на бізнес ґрунті. І в нашій студії, як і завжди оцій поріг гість сьогодні, це Микола Гончаров, експерт в систематизації бізнес-процесу. Я думаю, що так найпростіше вас назвати, тому що ви працюєте саме з бізнесами, зокрема з малими і середніми. У нас перед очима тут топ-10 проблем саме власників малого і середнього бізнесу, які можна в принципі вирішити. Тому що я на я розумію, що є проблеми, які все всередині бізнесу вирішити неможливо. Там та сама податкова система, так та? але є щось, що можна вирішити. І першим пунктом ви пишете, що є. Є, е, бізнесмени, які вкладаються у виробництво, в технології, в щось, коли ще не розуміють, а кому і як це продавати. Можете розказати, що мається на увазі? Ну, я в першу чергу маю в виду, що всі власники бізнесу це, як правило, Вони Они щось вот обнаружили, щось такое інше, і каже, що это всем все нужно. Я сам такой був да? я найшав, що, наприклад, розрабатывали сервис для туризму. Ну, это, это прям точно всем нужно, потому что все сидят в Excel. Но в итоге мы потратили там большое количество на это денег, и этот сервис в итоге закрыли. И в какой-то момент, когда я начал там глубоко изучать маркетинг, я прямо обнаружил, что первое, что нужно сделать, это не сделать качественный продукт, потому что то качество, которое нужно, мы не знаем, ну, как бы нужно спросить у потребителей. Ну, и, соответственно, самая первая ошибка — это не делать исследования. Ну, то есть не знать вообще, этот продукт будет в будущем нужен или нет. И это самая большая ошибка, потому что прошло то время, когда нужно было сделать продукт просто качественным. Сейчас качество — это норма, а не, ну, какая то преимущество, да, то есть сейчас мы должны понимать, что нужно людям. А яким чином проводити ці дослідження? Тобто, якщо ми говоримо про те, що м, там з'явилася ідея, і є певний багаж грошей, певний, певний масив грошей для того, щоб все інвестувати. А я не дуже хочу виробляти пластикові стаканчики, мені це не цікаво. Я за покликанням своїм, за своєю місією, маю гроші, візію, хочу виробляти велосипеди. Угу. От і, і як тут бути? Ну, раніше це робили очень просто. Тобто, ви на вулицю і проводили опроси. какие у них все проблемы с перемещением. Вот сейчас это стало, ну как бы сложно, но благодаря, например, технологии можно с помощью определенного процесса в Фейсбуке создать такие рекламные сообщения и просто выяснить, какова реакция на эти рекламные сообщения. И фактически мы будем понимать заранее, каков спрос на конкретном регионе mm -hmm. или рынке. Таким образом можем понимать, ну то есть фактически это качество нашего продукта интересует рынок или нет. Тобто, якщо раніше бізнеси могли бути умовно там продуктоцентричними чи послугоцентричними, то тепер має бути навпаки споживацько-центричний підхід. Єдине, що може в цьому сенсі спрацювати. Чи є якісь ну ви вже сказали про спеціальні механізми Фейсбуку, чи є ще якісь поради, які би могли послухати наші слухачі, які є власниками малого середнього бізнесу, і щось для себе виявити. Угу. Ну, на самом деле есть. Очень часто мы, ну, как бы пытаемся решить проблему с помощью продукта, ну, как бы продукта или услуги, которые, как нам кажется, решает наши проблемы, с которыми мы столкнулись. Но зачастую, например, мы не знаем, какие проблемы у потребителей. Вот, например, один из клиентов мы выясняли, что он там занимается продажей ламинантом. На самом деле людей интересует, что в магазинах нету, никто не предлагает уход за ламинатом. Ну, то есть, мы никогда бы не додумались, если бы не спросили людей, ну, то есть, а что действительно им нужно. То есть, их не интересует дорогой ламинант, качественный ламинат, а их интересует именно то, что никто не предлагает в магазинах уход за ламинатом. Соответственно, ну, то есть, когда вы понимаете эту проблему, соответственно, вы можете свой продукт повернуть именно этой стороной. Ну, знаете, как, например, iPhone, он там имеет много разных качеств, ну, то есть, если вы погладите его, вы поймете, что вы передаете... Его там комфортность дизайна mm -hmm. в руке. Если вы там сделаете ну, там, быстро будете ходить и говорить я такой, я такой, вы будете передавать, что этот продукт для того, кто хочет попонтоваться. Ну, То есть мы должны заранее знать, ну, вот, какие проблемы люди испытывают и почему бы они купили продукт для решения этого проблемы. Mm -hmm. Тобто, вивчення перед усім, якщо ми говоримо про певний такий мотив, про ідею, на початках має бути визначення потреби. потреби. А вже тоді, те, як, як налагодити виробництво. Точно, тому що сьогодні при наших технологіях можна ну, можно решить любую проблему, но мы не можем решить ту проблему, которую мы не знаем. Другий пункт з тих топ 10 проблем власників малого та середнього бізнесу це побудова організації з самого початку, тобто не будувати її на початках, бо доведеться все ламати і будувати знову. Як саме треба підходити до процесу побудови взаємної колективу? Обов'язків з чого починати, і я би навіть додав тут пробач так, третій так. пункт з того ж переліку: не займатися на початках стратегією чи не виконувати функцію власника бізнесу до того моменту, поки не вибудувана вся лінійка. Можете пояснити, що ви маєте на увазі і на що треба звертати увагу бізнесу. Да, ну то есть на самом деле сейчас вот очень модно, да, то есть идет речь о том, что вы владелец бизнеса, вы не должны заниматься операционкой, вы должны там заниматься там стратегией и так далее. Это хорошо, когда мы точно знаем, что наш продукт нужен, мы отработали бизнес-процессы, знаете, как вот в фильме «Фаундер», да, то есть по поводу Макдональдса, что они делали. Они прогоняли весь этот процесс, пока не убедили, что он действительно работает. Соответственно, первое, что нужно сделать владельцу, несмотря на то, что он владелец, это добиться того, что, а, вначале выяснить проблемы, потом откатать эти проблемы на небольшом количестве, понять, какие люди нужны, и, соответственно, только потом заниматься, а как это масштабировать, а как это систематизировать для того, чтобы можно было копировать. И вот зачастую мы совершаем часто ошибки того, что мы начинаем вначале думать об организации, то есть как организовать процесс, вместо того, чтобы добиться того качества продукта, который действительно нужен людям. Це, тобто, два різні процеси? чи ці процеси можуть рухатись паралельно? Я би сказав, що вони, ну, як би, послідовні. Все равно, пока ты не поймешь, каков именно процесс, ты не понимаешь, как это систематизировать. Соответственно, ну то есть ты уходишь больше в теории і философии, вместо того, чтобы добиться практики. Ну, то есть, поэтому, соответственно, первая часть это убедиться, что ты можешь производить продукт, который решает проблемы людей. І тільки потім знаходити способи, як його систематизувати mm. і копіювати. ну але е, спосіб до систематизації копіювання, він з'являється або напрацьовується лише в процесі роботи, лише в процесі виробництва, так я тобто, я да, і просто так не вийде. Точно. Mm. Я говорю, що здесь можна на практиці убедитися, що ти можеш його производити, і тільки потім займатися, там, не знаю, як навіть руководителі, mm. як там поставити задачі, як це систематизувати, і так далі. Тобто, якщо я би був Олег Білецький, який зацікавлений у виробництві велосипед. Мені треба спочатку це все пройти, а потім уже думати, що мені систематизувати, і чи треба мені заступник директора з питань постачання шин, чи мені треба е, заступник директора з питань ну якогось іншого постачання ну, шпиць. Да, то есть просто нужно понять. Ну то есть, в каком состоянии находится организация, что сейчас ей нужно? Ей uh -huh. нужно сейчас расширение маркетингу, или ей нужна сейчас систематизация, или сейчас основная їхня проблема это как найти тех людей, которые могут разрешить эти проблемы. Uh -huh. so, тільки ці проблеми повинні існувати, а ми можемо їх увідіти, коли ми починаємо це діяти. Щодо систематизації виробництва, систематизації підходів до і персоналу, теж на чому тут основна має бути основний акцент має бути чи йдеться про те, що зараз. Компанія перебуває на певній стадії розвитку або розширення, або там збільшення виробництва, або щось таке. Чи ми робимо акцент саме на людських якостях персоналу, тому що от саме цей склад він встані виконувати такий обсяг роботи? Якщо б той склад помінявся, прийшли би інші люди, то її обсяги роботи були би іншими. Тобто, чи ми говоримо про механіку, чи ми говоримо про людський склад? Що означає систематизація, передусім? А, ну, систематизация, как мне кажется, передусим, ну, зазначает такую таку, таку речь, да, <гум> то есть, <гум> я, э, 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 ну, то есть, получается, какая вещь, то есть, на самом деле, что мы делаем, ну, то есть, сейчас проблема в, заключается в том, что а, технологии пошли очень быстро, да, то есть, очень быстро вперед, и единственное, почему выживает малый и средний бизнес, он их отыскивает или создает и как бы двигается вперед, потому что все обычные известные ниши, они там заняты крупными корпорациями, ну, там, продажи продуктов <гум> и так далее. Вот, соответственно, сейчас проблема заключается в том, что все еще у владельцев бизнеса осталась идея, что нужно найти сразу готовых специалистов, а их не существует, потому что технологии так быстро вырвались вперед, что обучение этому отсутствует. Поэтому сегодня самый главный акцент – это больше на способность людей. И, соответственно, когда мы, у нас есть понятный процесс, который мы фактически ну, отработали или, так сказать, прогнали на небольших, ну, как бы, В количествах остается лишь только найти тех людей, которые обладают соответствующими способностями, чтобы их научить. Ну, то є ідея тому, що ми можемо взяти готових спеціалістів, вона в прошлом. Нам нужно просто іскати способних людей і учити їх. Чи ми можемо тут вжити аналогію з якимись там я не знаю з юрським періодом, що були величезні динозаври, вони такі були малорухомі і повільні. І це зараз можна порівняти з великими корпораціями. Так. Натомість малий і середній бізнес це оті малюсінькі ссавці, які з'явилися приблизно в той період, і вони мусять бути динамічнішими, і це якраз і забезпечує їхнє виживання. Да, так і є. Ну то є насамкінелі. есть какие-то ниши, которые заняли корпорации, а вот среди этих ниш есть вещи, которые они не решают или не обращают на них внимания. Отсюда появляется малый и средний бизнес, который должен ну как-то эту проблему решить. Потому что проблемы то у людей остаются. Добре, HR як, як чарівна пігулка, завдяки якому завдяки якій можна собі одразу брати всіх. Це в принципі перетікає з попереднього питання. Я насправді дуже дуже лояльно ставлюся до HR. Я знаю наскільки є потужні люди в цій системі, але ви пишете, що це що вірите, що HR побудує тобі систему, найму персоналу та корпоративну культуру. не треба. Вот чему вы так вважаете? Ну, во-первых, это мой опыт. Я много надеялся на то, что HR это сделают, и так это не удалось. Там больше пяти моих компаниях. Вот. Но мне кажется, с одной стороны, HR вообще как слово появилось тоже от крупных компаний, которые хоть как-то хотели донести малому и среднему бизнесу, что ну, то есть этим нужно заниматься. Но сегодня есть представление у малого и среднего бизнеса, что HR это все. Да? То есть это найм людей, это корпоративная культура, это построение процессов и так далее. Ну, не могут сейчас наши молодые, там, не знаю, девушки и женщины, э, ну, то есть взять и отвечать за всю эту область, хотя все на них это сваливает. Поэтому становится очевидным, что для того, чтобы вообще построить компанию, понимать, как ее систематизировать, как нанять людей, собственник должен в каждой области по-настоящему разобраться. То есть я не говорю, а выполнять там все действия в этой области, но он должен прекрасно понимать каждую функцию. Ну, то есть кто такие люди, какие у них могут быть способности, какая сейчас ситуация на рынке, там, что такое финансы, что такое маркетинг, что такое управление. Он в этом всем должен разбираться для того, чтобы ставить туда ответственных людей. И это никогда не может сделать HR. А для чего тут HR? На самом деле основная функция HR заключается в том что когда процесс понятен mm -hmm. то есть нужно сделать так чтобы ну то есть его механически выполняли ну то есть приводили например там 10 вот таких специалистов продавцов например проводили там вот таких 10 производственных, ну то есть обеспечили функцию а, обзвона продвижения приема на работу и так далее но так как эта область Очень не понята для бізнесу. бізнеса, вони шукають волшебну таблетку, і Вона називається HR. Тобто, дивіться, якщо ми говоримо про корпорації, про великі компанії, де власне процеси вже вибудувані, то там місія HR просто більш зрозумілою виходить. Да, а для малого і середнього бізнесу це теж повна відмінність від крупного, тому що там власник не мусить знати, що саме який саме склад гуми йому треба у велосипедні шини імені Олега Білецького. А в малому і середньому він саме мусить розбирати розібратися, що саме там треба. Це відмінність. Точно, великими же компаніями не рождаються, іми становяться, і, відповідно, для того, щоб їм стати, в цьому потрібно просто розбиратися. Тому в великих компаніях функція HR виконує підтримуючу, ну, тобто той процес, який був, він має бути. Тобто це такий драйвер, який постійно... Да, так, який постійно угу. розширює організацію. Угу. Микола Гончаров в нашій студії, він є експертом з систематизації бізнес-процесів, ми говоримо про проблеми власників малого та середнього бізнесу, я би навіть не говорив це як про проблеми, як скоріше Такі виклики, та от, давайте в позитивнішому контексті це розглядати. Продовжимо після новин. До речі, якщо раптом у вас будуть з'являтися запитання, можете їх надсилати на 067 67 020 57 Зачитаємо поки що новини. За допомогою слів. Тілюються нові ідеї і руйнується старий світ. Слова породжують ненависть або допомагають порозумітися. Зі слів починається надія, і ними ж закінчується ілюзія. І саме вони потрібні, щоб зрозуміти чому що це так? Журналісти та лідери думок. Ті, що допоможуть. До 10-ї години ми з вами говоримо про топ 10 проблем власників або викликів, які постають перед власниками малого та середнього бізнесу. 10-й будуть інші теми з'явиться тут вона чарівна Леся Антипенко. У неї об 11-й інтерв'ю з економічної стратегії для нового уряду, а до того кілька в тому числі дискусійних тем, які вона вам сама надасть з 10-ї до 12-ї Леся Антипенко. А ми продовжуємо наш блок інтерв'ю. Микола Гончаров в нашій студії він є експертом з систематизації бізнес-процесів. От в Попередній частині ми зупинилися якраз на ролі HR на питаннях того, як співвідносяться, як співпрацюють. Давайте скажемо різні представники того чи іншого виробництва, того чи іншого процесу, бізнесу. І от один з пунктів, про який ви тут детально говорите, це зупинитись, перестати вірити, що існують якісь магічні тести або співбесіди, де можна побачити продуктивність. Людини лише реальні дії, але разом з тим цей підхід він передбачає і постійний ризик. Тобто ми е, жодного разу не можемо там зрозуміти м на що здатна людина, і бачимо це лише в справі, а це вже час, це вже певні затягування. Так, да, ну тобто, якщо ви посмотрите на те, скільки бізнес втратить, щоб найти чоловіка, щоб його попытаться обучить і потім фактично на самом ділі. Деле... ну, то есть на это уходит там полугодие, да, и в итоге мы его теряем, потому что, ну, то есть обнаружило, что только через полгода он там не способен, то вы поймете, что расходы существенно больше. Поэтому нужен просто обычный подход. То есть мы меньше тратим на собеседование, мы больше тратим на реальные действия, то есть мы должны обнаружить это за 3-4 дня. То есть мы даем реальные практические задачи и фактически получаем понимание mm -hmm. того человека, ну, то есть подходит к нам или нет если вы посмотрите на жизнь, то также жизнь не действует, да, то есть фактически выживает сильнейший, да, соответственно, вам нужно просто сделать подход, не выбирать кого-то там или делать какой-то избирательный подход, вы просто нанимаете группу людей, І швидко за 3-4 дня розумієте, хто з них найсильніший. Це теж підхід. В 2013 році ми співпрацювали з хедхантерами Фейсбука в одному з проєктів, і вони в році мені казали, що зараз Фейсбук, ну на той момент, це вже 6 років тому, відмовляється взагалі від співбесід. Вони кажуть, нам не вигідно, ми зрозуміли, що у нас, але ж Фейсбук це корпорація, і вони можуть дозволити собі величезний вал пошукачів роботи для того, щоб справді дуже швидко відфільтрувати тих, хто не підходить. Ви вважаєте, що таке ж краще працює і в малому та середньому бізнесі? Так, да, ми сьогодні вирішили цю задачу. Тобто, на самом деле, то есть проблема в тому, що там січа ми намагаємося використовувати ресурси только ворки, роботи, або щось подібне. А сейчас на самом деле, то есть с помощью Фейсбука можно нанимать людей. И вот сегодня там за последнее время мы там за, там, не знаю, около там 70 долларов можем привести в компанию там 100-120 сотрудников, которых можем очень быстро оттестировать вот прям в реальных действиях. То есть сегодня это стало доступнее, если мы применяем соцсети в поиске персонала. Е, якщо говорити про стратегію діяльності компанії про стратегію розвитку, це теж дуже важливий момент продіагностувати в, в який момент, куди треба повертати, де треба нарощувати, що треба видозмінювати. Е, яким чином має цей процес відбуватися? Чи йдеться про сталий постійний якийсь там контроль, діагностику, розуміння того, що от він наступний крок, чи це просто знаєте від часу до часу, ми можемо на це звертати увагу. Mm. Ну, на самом деле, ну, как бы бизнес это на самом деле, конвейер производства какого-то товара, либо услуги. То есть он состоит из каких-то там последовательных блоков. Соответственно, mm -hmm. вам нужно просто измерять последовательность этих блоков, результаты в каждом блоке и находить узкое место, ну, то есть там, где производство продуктов меньше всего. Mm -hmm. И, соответственно, проблемы в этой области, как правило, две: первое: там либо не хватает персонала, вот, либо там не хватает организации. Якщо, соответственно, ми знаходимо проблему в блокі маркетингу, то вам потрібно сьогодні сфокусуватися на маркетинге. Якщо ми знаходимо проблему в блоке производства, вам потрібно самом деле це дуже просто, якщо у нас зрозуміло зарані процес, ми його вистроїли в в плані конвейера і зміряємо результат на кожному блокі. Найбільш ненависна персона для всіх найнятих перс... працівників це фінансовий директор. Бо його задача що? Не давати грошей, да. по суті. А, от фінанси. Все ж таки я пам'ятаю історії, що фінанси належать до такої супровідної функції власника, або якщо це вже велика компанія, то директора. Наскільки вагома є ця штука? Наскільки грамотне управління фінансами мейджік і панацея для, для вирівнювання чи збільшення доходів компанії? Ну на самом ділі, ну то есть, фінанси, це дуже важлива часть в організації я навіть вот називаю так, що фінанси по більшій частині це управління людськими реакціями і емоціями. Ну, если так, кому давать, кому не давать. Потому что основная функция финансов это просто стимулировать рост. Ну, то есть, ты определяешь, куда вложить бобы и получить бобов больше. Но просто сегодня зачастую это является проблемой, что люди думают, что а. Сейчас я научусь быстро финансами, и у меня попрет прибыль, но так не бывает, да, то есть я считаю, что финансы это вишенка на торте, то есть когда ты уже весь процесс отстроил, ты можешь наконец-то поставить четкую бизнес-модель и просто, ну, знаете, как хозяюшка, то есть когда доход приходит, раскладывать его по конвертам, отдавая эти конверты в нужные области. Тільки так, додаткове питання. Ви ви сказали про фінанси як спосіб, там, в тому числі мотивації, але ж ми знаємо, що, наприклад, рівень заробітної платні він є мотиватором перший місяць, ну до першої отриманої зарплати. Далі це вже фактор гігієни твого працівника, а от фактори мотивації: наскільки від я не знаю, від персоналії власника малого і середнього бізнесу захочуть е, залежить те, що люди хочуть у нього працювати чи не хочуть, наскільки з вашого досвіду малий і середній бізнес зараз вдається до нефінансової мотивації, в тому числі там до корпоративної благодійності, до якогось корпоративного волонтерства, тому що це насправді затримує людей, так принаймні захід живе. Ну, на самом деле, я думаю, что это сильно зависит от собственника почему? Потому что если посмотреть на жизнь, жизнь это сплошная игра, то есть мы выиграем какие-то игры, достигая какие-то цели. И вот на самом деле, ну, сотрудники, насколько долго они будут задерживаться, зависит от собственника, насколько он предлагает большую игру. То есть, насколько вообще сотрудник видит себя в долгосрочно, достигая какие-то большие цели. Конечно же, если в этих целях есть только деньги, например, заработать прибыль, то эта игра практически никого не интересует, кроме собственника. Поэтому, если мы в цель добавляем какие-то социальные вещи, то есть какую-то помощь, какое-то, например, там, не знаю, усиление какого-то общества или слоев общества, это всегда притягивает тех, кто действительно нацелен на помогать. Ну добре, а таке, от, якщо ми вже в парадигмі гри тут перебуваємо, постійне підвищення ставок заради підвищення ставок, чи це чи це є ефективним? Тому що коли йдеться про нові виклики в компанії для того, щоб там збільшити виробництво, для того, щоб звернути увагу і бути залученим до благодійності, от це така прозора нормальна мотивація. Тут окей. Але коли відбувається певна криза, і ти вже вигадуєш, ну що би таке. Утнути, щоб таке придумати, щоб було не так як минулого місяця, щоб не було механіки, чи це є правильний підхід. Ну, точно нет, потому что ну, почему вообще это происходит? Это происходит, потому что ну, то есть владельцы бизнеса не знают или компетентны в этой области, что с этим делать. И поэтому они находят самый простой способ. Мы же люди как действуем путем наименьшего сопротивления. Сейчас чуть-чуть подниму, а там как бы разберусь. Но это нужно делать без конца, и в конце концов самое страшное в этом всем, что люди в итоге-то недовольны. Люди довольны тогда, когда они ну, то есть производят что-то реальное и приносят какую-то реальную пользу. А деньги лишь символ, подтверждающий, что это работает, или то, что я приношу пользу людям. Также и в бизнесе, то есть когда мы говорим, что мы сделали какой-то доход, это лишь символизирует, сколько людям мы помогли. Вот и все. Тобто, в принципі, якщо задумуватись про бізнес, то навіть на рівні малого і середнього ідеологія має все одно бути присутньою, а гроші заробляння грошей не може бути ідеологією. Роз'ясніть цю тезу. Ну так, да, тому що ну, посмотрите, що таке деньги? Да? То есть деньги це просто символ. Да? Коли ми говоримо, що у нас там столько это денег в країні, це просто символізує, сколько валового внутрішнього продукту ми произвели. Соответственно, ну то есть бизнес делают фанатики. Ну, то есть, особенно малый и средний бизнес требует невероятного фанатизма, самоотдачи и так далее. И Единственное, почему люди ну, как бы делают такую отдачу, это ради какой-то цели, которая по-настоящему вдохновляет. И как правило, все эти цели это помощь другим людям. И поэтому, ну, Трейларька мы... на районе, как бы вы тут описали, какая идеология. Ну, я би назвав ларька на районі не бізнесом, а просто хорошою самозайнятості. Uh -huh. Ну, тобто, просто чоловік, наприклад, не хоче там пойти кудись працювати, там слухати якісь розпорядження. І поэтому я поставлю три ларька на районі і буду себе как бы, чувствувати вільним. Ну, на самом це это моя свобода. Тобто ми тоді говоримо про різні бізнеси, насправді. Той перший варіант дає в нормальному розумінні фанатики, ем, які створюють щось, які створюють. Ем, Філософію, окрім продукта і ця філософія супроводжує виробництво. це одна історія. Трилерка на районі. Ну, це самозайне, власне. Сказав. власне. Тобто, це різні там, характери, різні мотиви бізнесу. Ну да, але якщо ви посмотрите, як створюється бизнес, бизнес створюється всегда так. Тобто є якась область, в которой а, либо кто-то ничего вообще не делает, і власник mm -hmm. наблюдає, що там є проблема, либо там делают, например, там конкуренты, или кто-то звук из рук, из рук вон плохо. І поэтому з'являється ідея і це исправить. Вот в этот момент, когда возникла эта ідея, возник і бізнес. Потому что все вокруг цієї ідеї починає. Тобто, ну, люди притягуються, ресурси притягуються і так далее. Поэтому бізнес це просто ідея решить какую-то проблему в какой то области. Ну, і останній пункт, який ви собі в топ-10 зазначили, це теорія розширення організацій, яка, за, за вашими словами, має будуватися на на биологичных основах это завжди приятно читать его я ж ботаник за освітою перший ну здесь я по большей части имел в виду э, сравнение с ребенком да ну то есть вот можно обнаружить что вот когда ребенок рождается у него есть какая-то цель или идея так и вот здесь бизнес рождается с какой-то идеей и почему-то мы думаем что нужно заставлять что-то расти да вот ребенок он растет и основная задача тот кто хочет ну то есть успеха этому ребенку Процветание и развитие это помочь ему расти, не заставлять его расти, то есть не заставлять делать что-то и так далее, а просто направлять бизнес в ту направление, которое есть. И поэтому мы очень часто тратим, ну как бы в развитии бизнеса, в управлении идею на том, чтобы кого-то чему-то заставить, вместо того, чтобы посмотреть, что бизнес это тот же ребенок и просто нужно помочь ему расти. Он уже растет, то есть он каждый год продолжает расти и все, что нужно, это ему помочь, то есть обнаружить где у него сильные стороны, и просто помочь ему в этом направлении двигаться. Пока что философия. Есть практичные кейсы? А, да, практичность ну, заключается в том, что когда ты начинаешь, ну, то есть у тебя есть идеи, ты находишь тех людей, которые, например, эту идею разделяют. Вот, например, что я делаю, я в первую очередь начинаю, ну, как бы общаться с людьми и понять, ну, вот, то есть, а чего они хотят вот в этой цели достичь. И, соответственно, ты начинаешь думать не как, например, там, не знаю, финансовую мотивацию внедрить, а в первую очередь помогаешь человеку реализовать себя. И если ты так делаешь абсолютно каждому сотруднику, то в конце концов произойдет то, что этот, ну, как бы организм в виде людей, mm -hmm. которые хотят достигать этих целей и видят что-то в нем, они начинают просто, ну, как бы, знаете, как происходит. Они. Делают это потому, що вважають це своїм долгом, а не потому, что тому, що деньги. То Тобто, тут філософія в такій супровідності не в тому, щоби стати, ну скажімо, кістяком, а в тому, щоб кістяк він... Організм жив, самої організму. Ти... Так, так. Ну, точно. бачите, це, це, це точно вже тепер про філософію. От ми це говорили філософію. в паузі про філософію. Насправді, це такі, така філософська е, візія, філософський концепт, е, який можна застосувати і до бізнесу. Сергій нам написав, коротко зачитає повідомлення з Дніпра пише: ви дуже помиляєтесь щодо прописаних процесів у великих компаніях. Багато з них е, саме стали великими через хаос, затикаючи дири людьми. Ну тут я би навіть ширше питання поставив, у нас буде хвилини. Але про несистемні підходи, чи може бути несистемність, суперечність тим десяти пунктам, запорукою успіху. Чи ви таке відкидаєте? Смотрите, обязательно відбувається такой процес: в хаос, а потім порядок. Соответственно, тобто, якщо посмотрети на розвиття бізнесу. Когда мы смотрим на него со стороны, мы видим хаос, но кто-то за этим хаосом параллельно наступает на пятки и приводит этот хаос в порядок, и за счет этого происходит рост. То есть если бы был хаос, но никто не приводил это в порядок, это бы в итоге провалилось. Поэтому очевидно, ну то есть развитие происходит только благодаря mm -hmm. хаосу. Ну то есть когда мы, например, там послабляем организацию, даем возможность, как помните, ребенку расти. Дока потом его все одно нужно приводить в порядок. Це такой последовательный процес. Ми сьогодні дуже старанно вирощували нашу радіодитину, Дитину, яка називалася у новий ранок цілих три години. Я сподіваюся, нам вдалося. Завтра займемося тим самим процесом. Ось а ось самі ранку в так. нашій студії був Микола Гончаров. Сьогодні експерт з систематизації бізнес-процесів. Дякую за бесіду. Спасибо Дякую всім слухачам і глядачам громадського, які долучилися. Завтра з 7 до 10 ми знову з вами. Тримайтеся, Білецький новіков. До зустрічі. Радіо НВ